Байден оголосив новий пакет військової допомоги для України. Я додам, що це вже восьмий пакет, схвалений Байденом з кінця квітня, коли Конгрес Сполучених Штатів Америки ухвалив додаткове фінансування для військової допомоги з Києва. Далі про справи військові та воєнні і основні новини з фронту будемо говорити із паном Михайлом Притулою, військовим експертом, експертом з контррозвідки. Мені повідомляють, що він уже з нами на зв'язку. Пане Михайло, вітаю, добрий вечір. Добрий вечір, я вже з вами на зв'язку. Отож, Польща не буде збивати російські ракети на територію України без рішення країн-членів НАТО. Ну, якщо логічно подивитися, тобто це означає, що що? Ніколи, тому що такі країни, як Угорщина, Словаччина, Туреччина і ще інші прихильники Росії, ніколи не дадуть своєї згоди або виправлю себе, мало ймовірно, що колись таки погодяться. Що це тоді означало? Це слабкість? Як це розуміти? Ну, як? Летить ракета, значить, через територію Польщі. Починається засідання НАТО. 32 країни чи 33 країни починають узгоджувати, збивати ту ракету чи не збивати. Нормальна бюрократична процедура для Європейського театру військових дій. Langsam-langsam, як кажуть у Німеччині. Тож ракета летить 3 дні, та? Ну, образно. Ж можна зібратися, поговорити, прийняти рішення, тоді вирішувати. Як же, обов'язково, інакше ж ніяк. Ну, це треба ще спитати, місцева бюрократія, можна сказати, а ви домовлялись, що ви ракету запустите, чи ні? Треба ж тут зустріч призначити, а так от, як от ракету без терміну? Ну, так і відбувається, так. От, так воно і відбувається. Я думаю, що якщо ракети будуть летіти, насправді, в сторону Польщі чи в сторону Європейського Союзу, то вони будуть збиті без жодних, так би мовити, узгоджень. Все у НАТО для цього все є. Чи будуть вони збивати на територію? Пане Михайло, я мушу повідомити нашим глядачам, але ми з вами не прощаємо, ми буквально за кілька хвилин повернемось про те, що на Львівщині оголосили повітряну тривогу, і ми закликаємо всіх наших глядачів прийти в безпечне місце, бо на Львівщині оголосили повітряну тривогу. А хто ж нас тоді дивитись буде? Так. Ну от бачите, не дають нам навіть поговорити про те, що... А це ми показуємо про те, що це не відбувається, що сіяли, тоді ракети летять і ще 3 дні. Ось як воно відбувається і ось як потрібно приймати рішення. Якщо подивитися на карту бойових... Щонайменше 5 хвилин у нас є, так? Зараз мені режисер скаже... Ми повернулися до ефіру. Я ж нагадую, що в нас повітряна тривога на Львівщині оголосили і просимо пройти в безпечне місце. Пане Михайло, якщо подивитись на карту бойових дій, чи зрозумілі вже зараз конкретні цілі, які зараз собі ставить російська армія? Які території вони далі можуть наступати? Ваші прогнози? Ну, я думаю, що вони зараз рвуться до Нью-Йорка. Це для них, знаєте, таке символічне значення, щоб дати усі газети інформацію, що росіяни взяли Нью-Йорк. Це у них така, знаєте, фішечка є. Там слово таке є, Нью-Йорк називається. Таке колоритна назва, так? Але так, це... колоритна назва. Вони обов'язково це використають у пропагандистською метою, щоб підняти там патріотизм на своїй території. От. Однак, на сьогоднішній день от, остання інформація, яка є, крайня інформація, це те, що вони оголосили зараз про те, що восени у них буде велика мобілізація. Начебто для того, щоб робити ротацію, щоб відправити там 200 тисяч у відпустки, 150 тисяч списати, я думаю, що вони, певно, вже ніхто нікуди не їде. От, тобто ось така інформація зараз є. Тобто, в принципі, я очікував цього, що воно буде ще рік тому, але вони врешті-решт прийшли до того, що вони будуть мобілізувати, тому що танків нема, більше нема, ну, воно все закінчується. І вони будуть йти воювати в окопашку, так, як вони, власне, роблять. От. Тому, які у них перша мета, вони будуть наступати там, де у них є логістика, там, де їм буде простіше підвозити свіже м'ясо. І це питання навіть не там вищого командування, а питання на рівні бойових, ну, командирів нижнього звена, тому що у них просто іншої там методики нема. А так, як вони діють своїми солдатами,
дивлячись з дронів. То просто дивуєшся, а взагалі хто їх вчив, де і коли є. Ну, от все так разом воно і є, і будуть вони так наступати, як вчили там тактика піхоти Червоної армії. Потихеньку сунутись вперед. Сьогодні з'явилася інформація, що за даними видання Bloomberg, Київ прагне провести другий саміт миру вже за участі Росії до президентських виборів якраз в Сполучених Штатах Америки у листопаді. У цей час заступник глави російського МЗС заявив, я процитую, Росія не збирається брати участь у наступному саміті світу, зібраного Україною. Ваша думка, наскільки взагалі реально нам сісти за стіл переговорів і, що головне, що це в результаті нам дасть чи може дати? Ну, друзі, ну це все, знаєте, це ні до чого. Тому що є певні моменти, які стосуються інтересів Путіна персонально, його команди, це утримання влади. Їм не потрібно там ні перемир'я, і той повзуча, так би мовити, війна для їх абсолютно влаштовує. І якщо росіяни платять за це велику ціну, то їм, так би мовити, без різниці на це все. А для України теж давати Росії передишку сенсу нема. Крім того, економіка вже європейського та Європи перелаштована на військовий лад. Вже йдуть, так би мовити, промислові економічні процеси, які теж ніхто не зупинить. Тому все це показує, з одної сторони, що Україна готується до перемовин, що Україна договороздатна, а Росія, в свою чергу, не договороздатна. Тому що сідати за стіл перемовин з росіянами, які не дотримуються свого слова, які, як казав Бісмарк, угоди з росіянами не вартують паперу, на якому вони підписують. Тобто, це все розуміють абсолютно всі. Тому все це політес, і головна мета цього – це показати те, що Україна готова до переговорів з Росією, але саме Росія є державою-терористом, яка не готова ні до яких переговорів і не збирається нічого вступати. Тобто це просто, скажімо так, дипломатичні пасажі, які показують, хто є хто у цьому світі. Я хочу нагадати для наших глядачів, що на Львівщині триває повітряна тривога, і ми закликаємо усіх прийти в безпечні місця. До вас питання, пане Михайле, таке. Очільник МЗС України Михайло Кулеба заявив, що нам обіцяли, що влітку 2024-го в українському небі будуть битися F-16. І ця обіцянка виконана. Нідерланди та Данія вже розпочала процес передачі нам перших літаків F-16. Питання таке, коли реально Україна зможе їх використовувати безпосередньо на полі бою, безпосередньо тут, і наскільки вони змінять хід подій? Друзі, коли вони з'являться, про це узнаємо першими навіть не ми, а Росія. Але ті, хто про це знають, вони нам ні про що не розкажуть. Тому що, перш за все, ці літаки мають бути оснащені ракетами класу повітря-повітря, які будуть убезпечувати небо, перш за все, від кабів, від пусків ракет, от саме такого діапазону. Це перше їх завдання, судя по всьому. І якщо буде збито кілька там штурмовиків, то це буде вже позитивний момент. Вони про це узнають першим. А повідомляти про те, коли насправді з'являться в небі України з точністю до години, ну, друзі, цього ніхто не буде робити, тому що це є військова таємниця, так само, де вони будуть базуватись, як вони будуть базуватись. Добре, я спитаю трохи по-іншому. Я не прошу там говорити точно до години, чи як найближчим часом цей процес передачі – це довга процедура, чи це все-таки така короткострокова перспектива? Мені здається, що вони вже десь є. От мені чомусь здається. Але знову ж таки по побічним ознакам, тому що прямо про це ніхто не скаже, навіть якщо вони будуть літати вже. І правильно зроблять, що не кажуть, тому що не потрібно повідомляти. Хай ворог буде, його застанеться зненацька. Так, хай це буде маленький сюрприз. Ні, хай це буде великий сюрприз, давайте так. Хай буде великий, домовилися. Китайські солдати, пишуть, прибули до Білорусі, як вони заявляють, для спільних навчань.
Що це є насправді? Чи готується так Білорусь вступити у війну, чи все-таки це так звана спроба тиску на нас ще з того боку? Ні, це не спроба тиску на нас взагалі. Це Китай означає свої території. Це Китай означає території своїх васалів. От так от скажемо. У Китаю є свої життєві інтереси, які пов'язані з величезним населенням, з абсолютно величезним населенням. І комуністична партія Китаю на 17-му з'їзді поставила завдання – мирна експансія, розселення. Що вони роблять? І тому це є, перш за все, демонстрацією прапора, так називається. Тому що Китай от вже там. Якщо раніше Китай проводив навчання в Чебаркулі, це Челябинська область, між така територія між Уральськими горами і Казахстаном, яка розділяє Росію напополам, то зараз от Китай вже дійшов до Білорусі. Тобто це демонстрація прапора Китаю. І, власне, там не питання стоїть там наступу на Україну, Китай цього робити не буде. От, але Китай, він забиває свої пропорції там, де він означає свою зону впливу. Тобто, я думаю, що це більш за все політичне значення. Я нагадаю нашим слухачам, що ще 2007 року Путін там виступав і кричав, що він на протидію НАТО зробить Шанхайський оборонний союз. Шанхайський оборонний союз – це або ШОС, офіційна назва Шанхайська організація співробітництва, підписана в Шанхаї, і там жить на китайській мові оригінал цього договору. Тому, друзі, ну, це інша цивілізація, інший вплив. І Росія, вона не може розглядатися зараз інакше, як територія, яка, ну, потроху стає під контролем Китаю. Чим більше йде війна, тим більше Китай, вплив Китаю на Росію. Ніякому разі не навпаки. Не вплив Росії на Китай. Зараз відбувається в Вашингтоні саміт НАТО. Ми стежимо за перебігом подій. Оголошений новий пакет військової допомоги. Оголошено про міст, так званий, який приведе нас до НАТО. Ваш аналіз Вашингтонського саміту. Наскільки він результативний таки для нас? І наскільки, в принципі, реальний наш вступ до НАТО? Друзі, ну давайте вам нам шашечки чи їхати. От попа, у нас уже стандарти НАТО, зброя НАТО. Ми очікуємо в небі літаки НАТО, снаряди НАТО і все інше. Ну, тобто ми по факту вже в НАТО, да? От. А нам залишилось тільки формалізувати цей процес. Ну, звісно, що вже ми бачимо, що мапа світу вона ділиться, йде розподіл, так би мовити, сфер впливу між цивілізованим світом і, ну, скажімо так, іншим світом, недемократичним. І таким чином, ну, з одного боку відбуваються процеси в Вашингтоні, які кажуть про те, що Україна однозначно буде в НАТО. З іншого боку приходять китайські солдати на територію Білорусі. От те, що відбувається, відбувається розподіл, перерозподіл сфер впливу. От все, Україна відноситься до цивілізованого світу, і ніхто Україну не віддасть. Питання буде лише в тому, яким чином Росія буде виплачувати репарації, в якому буде вона вигляд. Коли це буде, це вже інше питання. Ну, я думаю, що рік-два, щонайменше, будуть ті процеси, які вони будуть пов'язані з втратою Росії досить великої кількості бронетехніки ще. Їм треба буде це втратити, потім втратити особовий склад. Після цього почнуться процеси вже, скажімо так, більш договороздатності Росії. Звісно, що вони це розуміють, їм не дуже хочеться все це грати, але час грає поки на нашу сторону. І от коли міжнародна спільнота збирається разом і каже про підтримку України, то це так воно і відбувається. Дякую вам за розмову. Михайло Притула, військовий експерт з контррозвідки, був з нами у головному за день.